Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Темою нашої прес-конференції є продовження гарячої лінії для жінок, які постраждали від домашнього насильства. У прес-конференції беруть участь Ольга Полякова, кураторка проєкту, та Ольга Гриценко, психологиня проєкту. Доброго дня, шановні Ольги! Доброго дня! Розповідайте, ви до нас приходили, коли проєкт щойно от розпочався. Давайте поговоримо спочатку про те, які результати, да? Вже скільки місяців? Три місяці, так? Да, майже. Майже три місяці проєкту. Що по результату на сьогодні? По результату ми бачимо, що до нас почали звертатися не тільки постраждали від домашнього насильства, до нас почали звертатися люди, які знають постраждалих від домашнього насильства і звертаються до нас за консультацією, як правильно говорити з постраждалою, куди відправити. До нас також звертаються по інших питаннях. Одна із моїх улюблених історій – це коли жінка поважного віку, 76 років, з правого берега, ну, яка живе в Дніпрі, на правому березі, вона звернулася до нас на гарячу лінію і розказала, що вона не може зараз відвідувати свою сестру, якій 82 роки, яка живе одна теж, але на лівому березі Дніпра. І є потреба в продуктових, ну, в продуктах і в таких ліках, як корвалол, ну, такі, не сильні, так. Ось, і вона запитала у нас, чи можемо ми поїхати, запросила, ну, запропонувала гроші, але, звісно, ми відмовились. Ми з волонтерами і волонтерками зібрали продуктовий набір і привезли тій жінці на лівому березі продукти і корвалол. Таким чином ми з'єднали піклування одної сестри до іншої через, ну, через те, що ми привезли продукти. Тобто наша гаряча лінія, вона не тільки допомагає точково або швидко зняти емоційне напруження, але також піклуватися одна про іншу. Це круто. Що як психологині працювали? Психологині працювали до сього поту. Ми працюємо, ми тримаємо діалог. Наша задача, по-перше, зняти тривогу, тому що люди частіше під час карантину, особливо, якщо ми про результати зараз говоримо, було дуже багато тривог, і навіть були ситуації, коли чоловіку чи жінці, ну, я маю на увазі тим, хто дзвонив до нас, не було з ким поговорити взагалі. І усі ці тривоги, з якими вони лишалися на самоті, сам на сам, вони буквально проговорювали до нас. І наша задача часто була просто сказати, що все в порядку, є хтось рядом, є ситуація, є люди, які можуть вам допомогти. От то, що Оля казала, і це не єдина ситуація була, там були ще ситуації такі самі про жінок літнього віку. Зараз ми працюємо, гаряча лінія переорієнтована на більше на жінок, які потерпають від насильства. І я хочу тут сказати, напевно, про те, що насильство, воно має різні дуже різні аспекти. Так, то не лише насильство таке фізичне, коли можна зняти побої і так далі. А насильство може виглядати в обезцінюванні, в економічному такому тиску, коли чоловік, наприклад, один член родини не дає грошей або дуже контролює зверху. Це теж може бути насильством. В цих випадках ви теж можете дзвонити до гарячої лінії і питати, що з цим робити. Тому що здається, що жінки, дівчата, вони бояться дзвонити, але або не розуміють, що вони є жертвами насильства. Тому ми хочемо звернутися до таких людей, щоб ви дзвоніть, не бійтеся, це досить безпечно, це зовсім безпечно, і ми розкажемо, покажемо, що можна робити в цих випадках, і вам буде не так сумно, не так одиноко і не так страшно. Да, Олю, дякую. Я би ще хотіла додати, що всі наші дзвінки, вони анонімні, тобто ви можете не називати своє ім'я, якщо ви не бажаєте. Далі, наші історії ми персоналізовано не розповідаємо, кого що трапилося. Також наша організація GenderStream співпрацює стратегічно з поліцією, з управлінням патрульної поліції, з національною поліцією, і у випадку чого ми, скажімо, на кнопки SOS ми в постійному зв'язку, так що якщо у вас якась потреба є, звертайтесь, будь ласка, до нас за консультацією. Також наші абонентки підказали нам нещодавно
що є необхідність створювати консультації онлайн. Тому що жінка опинилася в такій ситуації, коли вона потребувала емоційної підтримки, але не могла нам дозвонитися, тому що він був поруч. І вона потім надала ідею з того приводу, що зробіть, будь ласка, чат. І ось сьогодні ми будемо будемо вже консультуватися з приводу того, щоб розробити саме чат в Телеграмі, в Вайбері, щоб це була єдина така база, через яку наші психологіні консультантки могли б теж підтримувати абонента або абонентку, які до нас звернулися. Звісно, до нас можуть звертатися і діти, ми також консультуємо. За весь цей час, за ці 3 місяці майже роботи гарячої лінії, зверталися чоловіки по допомогу до вас? Так. Так, буває, що звертаються чоловіки, але це не досить часто буває. І зазвичай ми їм теж допомагаємо, але ми все ж таки орієнтовані більшості на жінок. У чоловіків які проблеми? Ну, ясно, що ви не розповідаєте персоналізовано, тим не менш, ну, це якби в загальному, та що це фізичне насильство там з боку жінки, ну. Ну, таких випадків я не пам'ятаю. Да, у нас був випадок, але до початку гарячої лінії, так як ми співпрацюємо з поліцією, подзвонив чоловік з проханням, щоб поліцейська приїхала до нього додому, тому що він відчував емоційне напруження, такий емоційний стан, і він каже: будь ласка, приїдьте, бо я зараз почну її бити. Ну, поліцейська приїхала, вони провели діалог з сім'єю, і все пройшло. Я до того, що чоловіки теж можуть контролювати цю агресію. Це дуже важливо. І якщо ти сам не справляєшся, то можна звернутися до нас на гарячу лінію. Ми також намагаємося, ну, тут головне, знаєте, зняти емоційне напруження. Ось самий такий момент екстремальний – бути поруч. І ми намагаємося бути поруч в телефонному режимі, звісно, але на сьогодні ми маємо обмежені ресурси, тому ми працюємо з 18 до 22. Це рішення було прийнято разом з разом з керівництвом Національної поліції. Чому? Тому що більшість викликів по домашньому насильству відбувається саме ввечері, саме в цей час, коли люди повертаються з роботи, трошечки на підпитку і починається домашнє насильство. Тобто до сьогоднішнього дня, ну, грубо говорячи, був вже інший час, да, здається? Так, з 14 до 18. Так, ми працювали з 14 до 18, але проаналізувавши роботу, виправши це, Нацпол разом з нами, ми прийняли рішення, що треба працювати краще ввечері. Дуже важливо працювати разом і саме з тими службами, які реагують на це, тому що поліцейських екіпажів дуже мало, і вони не завжди можуть встигати на виклики. А ми тут для того, щоб знімати емоційне напруження. Ну, от якраз хотіла про поліцію вас запитати. Наскільки я знаю, у нас в місті, ну, як і по Україні, існує такі екіпажі, називається «Поліна». Так, мобільні групи, так. Так, у нас їх 2 на місто. Ні, у нас всього виходить 4 екіпажі. Тобто 8 людей, 2 екіпажі на 12 годин на зміну. Тобто на добу виходить 4 екіпажі на добу. Вони справляються з тим потоком домашнього насильства? На жаль, ні. По-перше, дуже маленька кількість екіпажів мобільних груп, велика кількість викликів. До того є проблема. Є проблема того, що інші патрульні поліцейські не мають навичків і знань роботи щодо роботи з протидії домашньому насильству, тому вони викликають, тобто вони можуть приїхати, але вони викликають Поліну. Це дуже такий довгий час, і ми втрачаємо людей, ми втрачаємо здоров'я людей, але ми над цим зараз працюємо. До речі, з канадсько-українським фондом підтримки поліції ми зараз розробляємо саме навчання для всієї поліції, тому що екіпаж може бути на одному виклики по домашньому насильству, а якщо, ну, саме мобільна група Поліна, але якщо трапиться, наприклад, виклик на лівому березі, а вони знаходяться на верху робочі. Ну, ти ж розумієш сама, що це доїхати теж треба час, а там ще треба закінчити, приймати заяву тощо. Так що це те, над чим треба працювати. На жаль, є проблеми,
Але те, що керівництво патрульної поліції готове співпрацювати і готове надавати свої, своїх підлеглих для того, щоб вони теж покращували свої знання, це великий-великий плюс. Тобто ми розуміємо, що не все робиться одразу, але це робиться і це головне. Я ще минулого разу хотіла запитати і, здається, не запитала, чому саме зараз стала гостро ця проблема домашнього насильства? Тому що в нас дуже часто бувають ефіри на цю тему, і Наталя Шуліка в нас була, і Аня Карпіченкова приходила. І я от сьогодні у вас запитую, чому саме зараз стала гостро ця тема? І чому вона не піднімалася там 10 років тому, 20 років тому? Ну, я знаю, що там ти назвала там Карпіченкову, вона за це отримує гроші, тому вона цим і займається. А саме Наталя Шуліка, я знаю, вона дуже емпатійна до цієї проблеми. Ми разом з пані Наталією працюємо і ми там співпрацювали по різних проєктах. Зараз ми також розробляємо інформаційно-просвітницькі проєкти для майбутніх поліцейських, тому що теж дуже важливо працювати на попередження, тому що там різні фонди, в яких там працюють ті люди, яких ти назвала, UNFPA, вони працюють на тушення пожара. І тільки тоді, коли є гроші. От там вони шелтери будують тощо, а треба працювати на попередження, на профілактику домашньому насильству, надавати психологічну емоційну підтримку, надавати інформаційну підтримку до того, що насильство – це не є норма. Які є види насильства також. Тому що коли наша колежанка проводила тренінг для постраждалих від домашнього насильства, вона задала таке питання. Тим, які вже постраждали. Дівчата, скажіть, будь ласка, за що вас має бити чоловік? І 23 людини назвали близько 70, я не пам'ятаю точну цифру, але близько 70 пунктів. Наташа. Тобто, і там були такі пункти, типу, не розігріла котлети, там ще щось. Не так подивилася, не те сказала. Запізнилася там з роботи на 10 хвилин, пізніше прийшла, ніж завжди. І це до того, що у людей, як у чоловіків, так і у жінок, на жаль, у них є ось ця стигматизація того, що є право за щось бити людину. Ні, прав таких немає. Якщо чоловіка не влаштовує, що, от я дуже багато чую, вона мені виносить мозг. Якщо тебе не влаштовує, що вона тобі виносить мозг, ти можеш або звернутися до психотерапевта, і ви разом попрацюєте, щоб зберегти пару, або просто піти. Але бити ніхто нікого не має права. Я можу додати, що 10 років тому була інша така культуральна середа, таке середовище було інше. У нас в середовищі є таке поняття, як культурний код. Культурний код насильства прописано в культурному коді. Тобто суспільство дуже лояльне до насильства, то, про що казала Оля, що можна за щось бити, що норма, коли, наприклад, про гроші, хтось когось контролює грошима і що це може бути основою життя в родині. Те, що касається сьогоднішнього моменту, то конкретно зараз, після карантину, в карантині ви вилізли на поверхню, як ті таргани. Звичайно, усі психічні проблеми, усі емоційні розлади в родинах, які були не дуже такі помітні іншим часом, коли ми цілий день на роботі і сходимось додому лише ввечері, коли пару годин разом ми якось виживаємо. А коли ми разом 24/7, і це досить довго, то тут вже полізло все. Полізло все, люди не витримували, люди тривожились, люди починали пити. Алкоголь, я маю на увазі, алкоголь розв'язує руки ще більше, і тому рівень насильства почав вилізати, і він вже став таким нестерпним. Тому зараз це дуже актуальна тема, і зараз ми будемо мати ще деяку таку наслідки. Наслідки ми будемо мати цього досить довго. І дуже добре, що зараз ми можемо про це говорити, і ми можемо щось зробити в плані підтримки, в плані інформації, в плані психоедукації, в плані просвітницької такої роботи. Да, я наголошую на тому, що наша організація працює на попередження. Ми ще в березні місяці, коли тільки почалися ці карантинні обмежувані дії, ми зробили запит до поліції, де вже за 2 тижні карантину кількість викликів збільшилась на втричі, тобто на 158 викликів більше, ніж завжди.
Це, ну, я додам, що сам алкоголь, він не є причиною домашнього насильства, він є... він просто... Знімає запобіжники. Тобто людина може бути і твереза, і вчиняти це домашнє насильство в повному обсязі його, яке є. Як сьогодні, від сьогодні, да, от ви продовжили цю гарячу лінію, як вона буде працювати, що нового, і які ви ще зробили висновки, щоб вдосконалити або змінити в цьому проєкті, в цій гарячій лінії? Ну, ми розширили нашу цільову аудиторію. Тобто, в принципі, ми працюємо для жінок, для постраждалих від домашнього насильства. Чому? Тому що більшість жінок є постраждалими від домашнього насильства. Але, звісно, ми не відмовляємо, якщо до нас звертаються чоловіки або діти. Якщо це в компетенції психолога, психологині, вона знімає емоційне напруження і перенаправляє до людей, які цьому потребують. Також ми на сьогодні будемо працювати з соціальними групами, які мобільні групи по області. Тобто ми вже розширяємося більше. У нас є 26 мобільних груп. Вони, на жаль, не завжди в повному обсязі можуть працювати. Чому? Тому що є певні ресурсні обмеження знов. Але це державні служби і соціальні державні служби, і вони працюють, і це вже добре. Ми зараз працюємо над тим, щоб розширити їх функції і бути з ними теж поруч, якщо їм потрібна буде наша допомога або нам їх допомога. Тому що, наприклад, якщо звернеться жінка там поважного віку або неважливо, жінка звернеться і вона там буде, наприклад, з Павлограда. Це наша Дніпропетровська область, то ми тут з Дніпра за 3 години швидко туди не приїдемо. І, звісно, ми звертаємось до представників соціальних служб і кажемо, є така проблема, будь ласка, давайте спробуємо якось її вирішити. До того ми додаємо інтернет, можливість спілкуватися в інтернеті через різні месенджери. Це буде, я думаю, що наступного тижня ми зробимо новину, коли саме це піде, тому що ми зараз після зустрічі з Олею йдемо саме говорити про технічну можливість цього чату. Також ми задіяли у нас є, працюють з нами поліцейські, з якими ми теж працюємо, і у нас буде тренінг проводити саме поліцейські для нас, як вони працюють, і ми для поліцейських будемо проводити тренінг, як ми працюємо. Тобто такий обмін досвідом, який при співпраці він допомагає дуже хорошо розуміти, як воно є. Тому що ми, як громадська організація, можемо бачити проблему з однієї сторони. А вони, як поліцейські, мають іншу сторону. І коли ми поєднуємося, ми бачимо повноцінну картину, де ми більш ефективніші. Також, за планом, ми працюємо з 18 до 22. Будь ласка, дзвоніть на наш номер 0800 505 085. Він безкоштовний з мобільних і з домашніх телефонів. Також ми сподіваємось, що ми знайдемо можливість співпрацювати принаймні з 14-ї повноцінно, постійно з 14-ї до близько там 12-ї, тому що це дуже важливий момент. А далі побачимо. Тобто плани у вас грандіозні. Доколи це? Тепер інше питання. Доколи ви будете? На сьогодні ми працюємо до 31 липня. Але щось мені підказує, що ми будемо працювати далі. Чому? Тому що я маю таке спостереження, що карантинні дії вони будуть продовжуватися. COVID-19 розповсюджується. Ти знаєш, що сьогодні було майже тисяча. Майже тисяча, більше 800 людей інфіковані. Тому, на жаль, у нас будуть продовжені ці карантинні обмежувані дії. Ну, сподіваюся, якщо навіть карантинні дії будуть продовжуватися, то дії проти жінок, протиправні, будуть припинятися. Хочеться в це вірити. Будемо працювати над цим разом з вами. Дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за те, що розповіли, за те, що ви робите. Шановні телеглядачі, наша прес-конференція підходить до кінця. Пам'ятайте, що номер телефону гарячої лінії для жінок, які постраждали від домашнього насильства, ви можете подивитися на нашому сайті або знайти його у Фейсбуці. Тим не менш, доступ до допомоги є завжди. Головне – зрозуміти, що вам допомога потрібна і вчасно зверніться до фахівців. Дякую за увагу, хороших вихідних. Передаю слово своїм колегам. До побачення.